У Лос-Анджелесі вручили престижну музичну нагороду Греммі. В усіх основних номінаціях тріумфувала 18-річна американська співачка Біллі Айліш. Її відзначили за альбом, запис, пісню року і як найкращу нову артистку. Серед іншого нагородили і саундтрек до серіалу «Чорнобиль» ісландки Гільдур Гудна-Доуттір. А в номінації «Найкращий альбом розмовного жанру» перемогла колишня перша леді США Мішель Обама з аудіоверсією своїх мемуарів. У номінації «Найкраща збірка класичної музики» статуетку здобула наша співвітчизниця, піаністка Надія Шпаченко. Це вже третя номінація для народженої в Україні професорки Каліфорнійського політехнічного університету.